Пані Мар'яна вже 4 роки не працює за спеціальністю. Проте мріє повернутися в улюблену професію. Саме тому вирішила прийти на кар'єрний форум. Може, бухгалтера десь. 8 років працював, потім скорочення було в банк. Шукає роботу і пан Сергій. Так, буду вибирати щось. Ну, я не знаю, що буде зв'язано з технікою. Щось таке, я сам технік-механік. Так що, подивимося. Знайти щось для себе на цьому форумі зможе майже кожен, впевнений директор Ужгородського районного центру зайнятості, адже таких масштабів ярмарки вакансій і такого різноманіття професій ще не було. Це перший кар'єрний форум в Закарпатській області. До того проводилися ярмарки вакансій, ярмарки кар'єри. Це також нові сучасні методи у роботі служби зайнятості, але кар'єрний форум – це перше. Чому ми розширили це? Тому що наразі у класифікаторі професій України нараховується біля 8 тисяч професій, із яких половина вже фактично не актуальна. Змінюються технології виробництва, змінюються технології надання послуг. Каже, що особливо важливі такі форуми для молодих людей. Для того, щоб зорієнтувати їх у сучасних умовах ринку, праці, ми запросили сюди не тільки роботодавців і безробітних, незайнятих населення, але і навчальні заклади, які готують спеціалістів, студентів навчальних закладів, учні загальноосвітньої шкіли Ужгородського району. Що обирати професію нелегко, кажуть і самі школярі. Вважають такі акції чудовою можливістю познайомитись ближче з актуальним ринком праці. Адже чимало з професією ще не визначились. Я прийшла, щоб побачити, які тут нам розкажуть про професії, про які нам професії розкажуть, що покажуть, може я чимось і зацікавлюсь. Ну, свою професію я ще не вибрала, так як не знаю, що я хочу, ким я хочу бути в майбутньому. Це для мене важко зараз вибирати. І тим паче потрібно стати ЗНО. Це саме головне. Щоб допомогти школярам визначитися з майбутнім вибором, навчальні заклади представили свій список професій та мотиваційні промови. Університет на сьогодні – це місце, де можна гарно навчатися, отримати високу якісну освіту, де є гарний, де можна продовжити навчання і за кордоном, і в Україні, зокрема. Ну і ми підшуковуємо, їм пропонуємо разом з центрами зайнятості гарні перші робочі місця. Мета нашого візиту в районний центр зайнятості – це в першу чергу працевлаштування наших випускників. Можливо, будуть роботодавці, які зацікавляться нашими випускниками. Ще одна не менш важлива мета нашого візиту – це профорієнтаційна робота. Чого навчають у закладі, вирішили показати наочно. А для тих, хто мріє захищати країну і бажає вести військову службу, свої вакансії на формі запропонувала Державна прикордонна служба України та Національна поліція. Ми пропонуємо посади, на даний момент 25 вакантних посад у нас є, поліцейські ізолятори тимчасового тримання, і також у нас є 4 вакантні посади, поліцейський кінолог. Це посади молодшого складу, на ці посади можуть йти особи, які досягнули 18 років, мають середню загальну освіту. Не обов'язково мати вищу освіту або юридичну освіту. Ми раді будемо зустріти всіх бажаючих проходити службу в Державній прикордонній службі. Запропонувати можемо безліч різноманітних посад, починаючи від інспекторів прикордонної служби, включаючи водіїв, фельдшерів, кухарів та багато інших. Організатори кар'єрного форуму кажуть, що такі акції будуть завжди актуальними, адже на ринку праці чимало вакансій вже традиційних і нових професій.